Ой, вже голова, щоб так раніше да все б разом випалила, щас не можу вже здумати. Всіх оце так повістка і всіх забрала 26-й год. Та дуже багато я роботи робила. І тепер як надумаю, думаю, як видержували руки ті і все. І ще мене і хвалили, що я хорошо роблю. Багато було дітей, я ж кажу, багато було. Ходили попід хати, виганяли прямо з хат, забирали дітей. Бабуся старших тих успіли, вони побігли собі до Бугу, десь там сховалися на Бугу. А вона вже вроді думала, що вона мала і не заберуть. А вони її захопилися і забрали. Вони скільки там було? Ну, 40 пару по... Ні, да, 40 пару у них забрали. Літом, не місяці. Потім війна почалася, ні, мабуть, 42-му. Мабуть, 42-му, бо ото ж війна почалася, вони ж поки дійшли до України сюди. 42-му. Забрали їх і все, і до 45-го року не знали, де вона, що вона, де вона. Ніякі письма, ніякі нічого. Я кажу, що на поле їх возили на поле, десь там штрай, до ночі, там аж вечором приходив, забирав їх, привозив і ото в підвал їх одразу. Сказали, случай такий, що їхали вони машиною, і ну, такого, у них там, каже, по вулицях сади, та як у нас ось сади, дерева ці ростуть. І хлопчик якийсь потягнувся, яблуко зірвав, то, каже, німці розстріляли його прямо там одразу. Це ж читали, що ти ж украв. Що дитина голодна, що вона їсти хоче. Вона казала, жалілася, що хазяїн сильно здівався над ними, і бив їх, і це. А хазяйка ночами, як хазяїна нема, приносили їм їсти туди в підвал. Хазяйка була добра, каже, а хазяїн. Хальберштадт. Спочатку він робив у хазяїнів, а потім і це на заводі, саме тяжеле було. Та багато тут брали молодіжі. От оружие забрали на поїзд, на те, що скот возять. Погрузили і вперед. Черпаком, каже, отримав один раз. Підходить, я каже, з села такий же скромний, стіснительний. Ну а той по-німецьки говорить, каже, не можу зрозуміти, що він хоче. А оказується, він, там некоторі, каже, хитрі були, такі шустрі. І по 2 рази підходили, щоб пайку там взяти. Ну і той батько, каже, підійшов, а той же ж по-німецьки спрашує його, що, 2-й раз? І, каже, черпаком замахується, а каже, стою. Він як лупив мене. А ті, каже, підходять, він теж не завжди замічає хто. І тільки, каже, черпаком це ж намахується, той раз вгнувся і тікає. А я, каже, я ж не знав, і, каже, як лупив черпаком. Каже, і впав, засвітили свічки і впав. А потім пішов, каже, сів, плачу. Він побачив, гукає, ком дав. Жалко стало. Там же ж теж німці були такі люди, як кажуть. Я, каже, такий голодний був, і тут, каже, голодовку застав. А там, каже, щоб сказали німці, що хто хоче наїстись вдоволь, вийдіть і потім щоб розстріляли. Каже, Я це теж пам'ятаю. Я перший, як каже, він це розказав. вийшов би.
хто знає. На заводі, я не знаю, що там робили. Я ж говорю, він вивозив відходи від станків. Це він розказував, що кажу, а що, які відходи? Стружка? Ні, каже, якісь такі п'ятаки. Рохота чи що вони виглядають. Був би він живий, він багато такого всього сказав. В городі, я знаю, біля больниці, і третій садик, оце така п'ятиэтажка, ну, я квартиру, номер квартири не знаю. Там живе теж хлопець, мама у нього теж була в Германії. І Тамара звали. Прізвище. Трошки нижче, тут знизу третя хата, там син живе. У нього мама теж була в Германії. Його Вітя звати, фамілія Лохота. А як вона по дівчі, бабка теж померла вже, бабки немає. Я точно не знаю, но я знаю, вона у Бауера була. Хазяїном була. А де вона в Сваргі? Я не пам'ятаю вже цього. Що працюють наймити у селі? Ну, у селі ж це було, так? Поміщик. Поміщик. Ну, бувало, що і на заводах вони Ну, вона робили. на заводі там робила, і я там був. Давайте це. Вія Сеніна, за 15 кілометрів від Гала. У 43-му нас забрали у августі місяці, а в 45-му, обратно ж у августі, почти в тому самому числі, приїхали додому. В обіди гороховий суп, шкарлупа та черви згадувати нельзя. На вечір 6 картоплин, які попадуть. Більше, менше, гнила, не гнила. Це 6 штук. Оце вся війна, більш нічого. І то там сахара, які мастера хороші, то гукає і знизу тако гукає, що бідіть, які ми котілки в нас, ми ж їли з котілків. Так дадуть нам трохи сахару, не дай Бог, щоб хто побачив сходу концлагер. Вели нас із того байрака вели на роботу і вели, із собаками вели воєннопленних. І один тільки так чуть вискочив, дівчатки, откуда ви, дівчатки? А той страху вбив його, впав на місці, де і все це так обізвався, вбили того воєнопленного. А цей Бароша, я до його попала, прийшов директор, прийшов інженер цього заводу, і цей хазяїн, ми копали всі. А я думаю, Боже, щось прийшли, навірно, за кінць прийшли. А я така боягузка була. Нахилилася, копаю, дівчата всі поставали, дивляться, вікни, дай Бог, стоять. Станеш, хилитайся такого, ну не сідай. Таке. А я ж подужче копала, мені, дай Бог, мене заберуть, я лопну з цього, я боюся від своїх людей відстати. І ви знаєте, що так прийшло, що вони стояли, хилитались за такими животами. І ці визвали мене. А тоді вже мені там один дідок такий старенький каже, то за те, що ти багато робила, да почитали, що ти роботяща, то лодочі стоять. У село своє приїхали я ж кажу, в августі місяці 45-го року. Хотіла поступити, не хотіла, поступила в школу, я вчилась добре. І думаю, я не кудник, це мені не нужен, я хочу якусь бумажку на руках мати. Не приймали мене в школу, не приймали, бо я в Германії була. Таке прийняли мене, ну мені все одно добра там не було.
Кожен день сікли, що ти їм. А тата мені каже, дочко, доки ти будеш сльози лити, я тебе не силую. Хочеш, іди проливай далі. Не хочеш, покидай. Якось будемо жити після війни. І я покинула ту школу. І так і залишилася без нічого. А вони поприходили додому, наші хлопці. Поприходили додому, в скорості померли всі від того всього. А один попав у концлагер. Його там так били, що перебили позвоночник, ну зрісся якось. Приїхав додому, то недовго жив, теж помер. А то під бомбіжкою побили. Ой. Як почали видавати їм компенсації якісь, то нам прийшло з Миколаєва письмо, прийшло, що бабушка повинна піти в такий-то банк, Ощадбанк, тоді ж був Ощадбанк, і їм там якісь гроші за компенсацію за те, що були вони в цьому в Германії. Ну і виплатили 100 євро. Дали не євро, а ці доларів, 100 доларів тоді дали. А другий раз дали 400 євро. Вже ми в Первомайськ їздили. Ну, теж це ми вже писали на Ніколаїв. Теж з Ніколаєва нам приходили бумаги, що точно вона там була, бо сказали, що треба ці документи, чи вона була, чи не була. Ну, коротше. І тоді вже ми їздили в Первомайськ, возили бабушку, брали таксі, возили в Первомайськ, і в Первомайську вона отримала ці гроші. Коли живий був, ніхто не інтересувався, ніхто не спрашивав. Скільки, каже, повмирали вже моїх і друзів, каже, і сусідів, і таких, каже, як я. Я, каже, ще живу, ще вдивлявся. Скільки горя переніс, каже, і... Ну, не можна вам прямо сказати, який жаль душив, скільки плакали. І вже всі ми однокласники були, усі вимерли, одне я живу, скажіть чого. Я вже нажилася, я вже нічого не хочу. Дитя спати, а я буду колихати. Ой, спи, дитя, буде путя, буде доля. Поки мати прийде з поля, дай принесе 3 квіточки, одну квіточку, що спати, а другою колихати, а третю годувати. Годуй, мати, да молочком, клади доню, да під бочком. Ой, що спала, не марніла, на серденько здоровіла.